Благодійники продовжують підтримувати лікарні, що стоять на передовій боротьби з коронавірусом. Сьогодні компанія «Фармак» передала сучасний апарат штучної вентиляції легень американського виробництва Харківській обласній клінічній інфекційній лікарні. Це заклад, який сьогодні приймає на себе найбільше навантаження з приводу наших ковід-хворих. І потреба в таких апаратах, вона сьогодні для нас дуже є важливою. Хочу ще раз подякувати представникам компанії. За словами представниці компанії-благодійника, в період світової кризи та пандемії коронавірусу важливо об'єднувати зусилля для боротьби за життя та здоров'я людей. Благодійний фонд родини Жебровських закупив необхідні апарати штучної вентиляції легенів для різних міст України і в тому числі для Харкова. Також препарат «Фармак» активно використовується в інтенсивній терапії і протидії COVID-19 країнами ЄС. Нещодавно компанія «Фармак» передала препарат «Пропофол» на суму понад 635 тисяч доларів в країни ЄС і Ізраїль. «Фармак» вже виділила близько 10 мільйонів гривень на боротьбу з COVID-19 та за останні 5 років інвестувала в екологічні проекти 55,5 мільйонів гривень. Аліна Тюха, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новості».